адопцію прийшли, щоб нам тата повернули. Чоловік хмельничанки Аліни зник безвісти в березні минулого року на Донеччині. Служити, розповіла, пішов в грудні 22-го, отримавши повістку. 9 березня зранку подзвонив, сказав, що йде на завдання. Все. Моліться, чекайте. І більше нічого ми не знаємо. 50 українців вийшли сьогодні на акцію «Поверніть героїв з полону в Хмельницькому». Зі слів її координаторки Лесі Стебло, більшість із них – рідні військовополонених і безвісти зниклих. Вже понад 2 роки ці родини, які стоять на цьому майданчику, шукають своїх рідних, чекають їх і сподіваються на те, що найближчим часом вони зможуть побачити в тих обмінних списках своїх синів, своїх батьків, своїх чоловіків. Кожен раз, коли ходять, як кажуть, слухи про обмін, ти надієшся. В тебе є крапля надії, ти дуже надієшся, а ось може мій. А потім трошечки розчаровуєшся, думаєш, та ну себе дуже так не настраюй, бо вже, вибачте, 2 роки очікування, ти кожен раз розчаровуєшся. 8 лютого під час чергового обміну чоловік Вікторій з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому, повернувся з російського полону. Учасниця акції пригадує, як вперше за майже 2 роки почула його голос. Він майже не змінився. І я зраділа цьому, тому що для мене було важливо перші його слова. І я настільки почула, як він мене кохає. Це було просто неймовірно. І я зрозуміла, що він молодець, що він тримався. Я трималася тут заради нього, я знала, що він стальний і що він буде витримувати, і я витримаю це. Жінка розповіла, продовжує приходити на акцію задля підтримки тих, хто чекають на повернення рідних. Важливо це і для українських воїнів у полоні, переказує Вікторія слова чоловіка. Я, каже, здивований, і я, каже, відчував це. Я дуже радію, що ви, каже, такі молодці, ви, каже, такі витривалі, каже, ви виходите, ви боретесь. Це 81-ша акція «Поверніть героїв з полону в Хмельницькому». Наступна, зі слів її координаторки, відбудеться 8 березня. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.